різні документи, ведення дебету і кредиту, і купа чисел в голові. У цьому всьому мусять розбиратися одні з найвідповідальніших людей – бухгалтери. Сьогодні, 16 липня, представники цієї професії відзначають своє професійне свято. Їх робота кропітка, потребує постійної зосередженості та концентрації. Професія бухгалтера дуже цікава, вона дуже історично давня. Вона дуже відповідальна, постійно вимагає від себе постійного навчання, вдосконалення своїх знань, так як законодавство дуже часто змінюється. Бухгалтер постійно має слідкувати за тими змінами, які відбуваються, дуже має любити свою роботу, дуже має любити своїх клієнтів. Я працюю з 78-го року бухгалтером, аудитором з 1993 року. Фірма, яку я очолюю, вже вона 30 років скоро наближається. Аби бути хорошим спеціалістом в цій галузі, потрібно не лише технічно виконувати свою роботу, а в першу чергу любити її. Бути хорошим бухгалтером означає повністю віддавати себе обов'язку та розчинятися у цифрах та формулах. З великим задоволенням я взагалі себе не бачу без роботи на цей час. Мені кажуть, вже давно на пенсії, але я з великим задоволенням, з великою радістю приходжу на роботу, тому що я люблю навчати інших, я люблю передавати свій досвід. Весь цей час я дуже багато фахівців пройшли через нашу фірму як стажування. З Божою допомогою я допомогла їм стати великими людьми, які вже багато висот досягли в своєму житті. Дуже часто буваю головою Державної екзаменаційної комісії в нашому університеті і в Ужгороді. І викладаю, і люблю прийти і поділитися своїм досвідом студентами, з тими, хто закінчує, розказати, поділитися, як потрібно себе вести, як потрібно бути на сьогодні, яким сучасним бухгалтером, щоб все знати, все встигати, всім володіти, задовільняти всі, ви знаєте, ті вимоги, які є від нашої професії. І, звичайно, що має бути дуже такий налагоджений діловий нормальний контакт керівника, особливо з головним бухгалтером. Пані Юлія розповідає, що зараз підростає достойна заміна. Багато молодих та перспективних бухгалтерів працюють у державних та приватних установах та з радістю готові надавати послуги відповідально та якісно. Є, звичайно, є. Є, от у нас теж є вихованниця Ужгородського університету від Йосипа Якимовича Даньківа. Вона відмінниця, зараз в нас працює. У неї такі захоплення. От вона сьогодні нам створила такий шедевр, дуже гарний, такий присвячений нашому святу торт. І ми просто всі в захваті від того, як вона поєднує, це її хобі, я розумію. Але як вона вдало поєднує, вона дуже вдало почала працювати, вже третій рік у нас працює. І от таке своє хобі має. Бухгалтер – це не просто професія, це покликання, якого гідні не лише наполегливі, старанні та креативні люди. А найголовніше – не забудьте сьогодні привітати всіх бухгалтерів з професійним святом.